Гроші для дітей з особливими потребами. Сьогодні у Сумах рахували, скільки назбирали для дітей-інвалідів містяни протягом двох акцій. На що витратять гроші? Дивіться далі. Сьогодні у Сумському обласному центрі реабілітації дітей-інвалідів підбили підсумки двох благодійних акцій. У ній взяли участь 11 організацій. Наша допомога заключалася в тому, що ми розставили скриньку в себе в організації, поставили в костьолі і також зробили таку виставку совмісно з агенцією промоції, з Карітасом Суми на території костелу. Це була повністю нерелігійна якби, місія, це була виставка для всіх сумчан, таке сімейне свято. І особливістю було те, що допомагали і люди, і тварини, тому що була бабуся на подвір'я, коли всі могли поспілкуватися з цим контактним зоопарком, була тварина з товариства захисту тварин. Тобто також було багато смаколиків, було багато різних забавок, тому що можна було і майстер-класи, і ігри якісь прийняти в цьому участь. І особливість – це була атмосфера, тому що завжди, коли ми проводимо на цій території, це дійсно такий запах Європи. Люди приходять, вони бачать ці справжні європейські такі риночки. А ось цю картину для участі в акції передала Дар'я Безкоста. Это первая работа ее маслом, самая первая работа. То есть этой работе уже, ну, наверное, лет 6. Называется работа «Сказочный дух». Небольшого формата. Работа не продалась. Ну, я думаю, ничего страшного. Мы надеемся, что эта работа будет находиться в центре реабилитации. Это было бы, я думаю, для центра реабилитации тоже очень интересно. Пусть любуются, пусть смотрят на эту работу. Она сочная, она красивая. А самое главное, от нее идет жизненная такая вот энергия. За гроші, зібрані на попередньому етапі акції, центр реабілітації придбав таку ростову ляльку. Зі сторони кажеться, зачем куклу купити, да? Это развлечение какое-то. А для нашей категории детей это тактильное восприятие, это эмоциональное восприятие. И вот из таких маленьких, казалось бы, несущественных для или даже незаметных, да, для обывателя моментов жизненных складывается восприятие наших детей. Усього сьогодні нарахували трохи більше 6 тисяч гривень. Це за третій етап акції «Небайдужі сумчани дітям з інвалідністю», а також у рамках фестивалю ярмарку «Різдвяний дзвін». Нашим колективом розглядається питання придбання обладнання для забезпечення методики Монтессорі терапії. Також ми розглядаємо питання створення на базі кабінету дефектології такого направлення, як «Лего». Кабінет. Також розглядається питання забезпечення фізреабілітації додатковим обладнанням, таким як використовується для дітей з ДЦП. Нагадаю, 18 грудня вдруге у Сумах відбулася акція «Різдвяний дзвін». Тривала вона один день. Волонтери та підприємці міста частували всіх охочих імбирними пряниками, бельгійськими вафлями, безалкогольним глінтвейном та чаєм. Тоді зібрали близько 2 тисяч гривень. Тетяна Юхта, Олександр Гордос. На часі новини.